Якщо говоримо про світових лідерів, є там заява, власне, канцлера Німеччини, яку ми вже сьогодні обговорили, де він каже, що близько року Путін готувався до війни в Україні, та, і він підготувався, і в нього ще й залишається зброя і запаси, і ця війна може тривати далі. Є там ситуація інших лідерів світових, та, які кажуть, що будуть з Україною до кінця, вони максимально будуть насичувати на зброю і робити все для того, аби ми вийшли переможцями з цієї війни, або як мінімум не програли. Світ, він от сьогодні там десь та тілами українських військових, захищаючи цивілізацію. Чи він вже повністю весь зрозумів, що сильна Росія насправді це загроза для цієї держави? Тому що, по суті, НАТО на своєму саміті офіційно так і визнало. Росія – це найбільша загроза для НАТО. Тобто світ собі поставив за завдання нарешті здолати Росію як державу, принаймні в обличчі Владимира Путіна і в обличчі тієї влади, яка нині в Росії є. Ну, не будемо спокушати себе такими фразами, що світ хоче Росію знищити. Ні, деякі держави безпосередньо поставили собі на мету, аби зменшити військовий потенціал Росії і агресивність. Але певні країни Європи, в першу чергу, це і все ж таки Німеччина і Франція, хочуть мати нормальні економічні і політичні взаємовідносини з Росією, тому що багато їхньої економіки пов'язана якраз з Російською Федерацією. Тому те, що вони зараз виступають на нашому боці, але ми бачимо, наскільки це довго вони до того йшли і наскільки вони мляво це робили. Тому кожна країна в світі думає в першу чергу про себе і намагається знайти власний інтерес, аби вижити в цій ситуації. Тому не вся світова спільнота безпосередньо занепокоєна. Кожна світова спільнота занепокоєна тим, щоб у них в квартирі і на їхніх підприємцях був газ, в тому числі російський. Оце, мабуть, головне завдання і в Європі – це величезна кількість країн, які занепокоєні, але все ж таки зацікавлені в продовженні економічної співпраці з Російською Федерацією. Німеччина, Франція, в тому числі Угорщина і ще деякі країни, які пов'язані, в першу чергу, за рахунок енергоносіїв, і вони не хочуть зараз так швидко перебудовувати свою систему. У них все добре. У їхніх квартирах не зриваються снаряди, їхні діти не плачуть, а діти України їх менше всього цікавлять.